Воїни можуть зайти у Росії. Чи може Бєлгород опинитися в оточенні ЗСУ? Та чому перекривати траси почали вже і у Москві? Про це та не тільки говоримо із нашим гостем, з Петром Черником. Пане Петре, рада вас вітати. Слава Україні! Героям слава! Другий тиждень наступу на Курщину. Українське військо щодня бере під контроль нові населені пункти. Про це заявив головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський під час доповіді президенту Зеленському. І загалом говорить, що під контролем України перебуває вже щонайменше 74 населених пункти Курської області РФ. Пане Петре, чи є у вас розуміння, як далеко загалом можуть зайти сили оборони України? Чи є якась конкретна точка, чи ми будемо рухатися, поки це можливо? Те, що є загальний генеральний задум, я в цьому не маю ні найменшого сумніву, але тут є дуже важлива деталь. Останні кілька днів я дуже ретельно проаналізував все, що відбувається на оцьому бойовому плацдармі, причому як у наших відкритих джерелах закордонних, так і особливо російських, і дійшов до висновку, що нам треба дуже акуратно озвучувати конкретні локації. Чому? Щоб не нашкодити, в першу чергу, самим собі. Противник все ж таки вміє дуже добре працювати з інформацією. Вони хай довго, але все ж таки помаленько оговтуються, і нам важливо не видати їм правильну інформацію, тому що навіть побіжна аналітика з точки зору досвіду для них може бути корисною. Чи ми просуваємося? Однозначно просуваємося. На цю хвилину офіційно озвучено поза 1000 квадратних кілометрів, які перебувають під контролем Збройних сил України. Нагадаю, що, скажімо, площа Москви – це 2500 квадратних кілометрів. Це дуже солідні показники, більше ніж 70 населених пунктів. І оцей шквал наступу поступово рухається уперед. Правда, мій особистий поле, що найвища кульмінація руху і швидкості уже позаду. Противник має ще певні ресурси. Одне угруповання «Север» – це до 75 тисяч особового складу. Це дуже і дуже багато. Вони точно зараз будуть мобілізовуватися, переконцентровуватися і перегруповуватися. Як це буде виглядати надалі, покаже час. Пане Петре, а чи можна сказати, що по суті українській армії вдалося перехопити ініціативу на полі бою? Оце 100% так. Ініціатива перехоплена. Але ви добре знаєте, наскільки я критичний реаліст і намагаюся перебувати у реальності. Ми зараз у нашому просторі неймовірно дуже багато аналітики, що от, мовляв, точка перелому у цій війні уже надійшла. Я вважаю, що ми до неї наближаємося, але я не вважаю, що вона вже склалася по факту. Я страшенно люблю історичні паралелі. Ви це дуже добре знаєте, бо я казав великий Ніколо Макіавеллі, якщо хочеш знати, як буде, вивчи, як було. Так от, на Тихоокеанському театрі воєнних дій у Другій світовій війні американці перехопили стратегічну ініціативу ще у червні 42-го року, коли відбулася так звана битва за атол Мідвей. Там було потоплено 4 із 6 японських авіаносців, однак війна повноцінно закінчилася капітуляцією імператорської Японії аж 2 вересня 45-го року. Яка велетенська відстань. Дійсно, оце все, що відбувається по Курщині, прискорює, на мій погляд, потенційний колапс режиму. Підкреслюю, режиму. Але ознак колапсу самої Російської Федерації поки що не приглядається. Тому треба бути дуже уважним в емоційній частині підняття оцього тонусу вселенського перемоги. Ми ще до перемоги не дійшли. Звісно, це варто усім розуміти, що не потрібно нам перегрівати зараз цей наступ Збройних сил України. Ми тільки побажаємо успіху нашим воїнам. Але от з військової точки зору цікаво з приводу просування у глиб території Російської Федерації. Як ви вважаєте, чи тут і варто нам далі йти, чи все-таки зараз краще закріпитися на тих позиціях, на яких ми перебуваємо, для того, щоб зараз, коли окупанти почнуть підтягувати свої резерви, щоб їм не вдалося нас вибити з території РФ? Я вже свою позицію окреслив, не буду вдаватися у деталізацію, бо вона може бути шкідливою. Я на 100% підкреслюю, не на 99,9, а на 100% довіряю нашому командуванню. Сам факт цієї операції – це є чимось блискучим у частині організації такого типу наступу і такого типу ведення бойових дій. До якого рішення командування дійде, таким воно і буде, таким ми його і приймемо. І, направду, звертаюся і до всіх собі подібних колег, користуючись вашим майданчиком, давайте трошки видихати у частині деталізації цієї бойової операції. Ще раз нагадаю, як у медиків
до речі, не нашкодь. Не хочеться деталізувати, але хочеться, знаєте, прогнозувати, що і справді може трапитися далі. От у БНР вже запроваджують режим надзвичайної ситуації регіонального рівня. Самопроголошений губернатор Гладков хоче вже і режим ЧС також на федеральному рівні оголосити. Але от військовий аналітик Олександр Мусієнко, ваш колега, він говорив, що фактично зараз під загрозою і оточення Бєлгорода, тому що наступальні дії можуть і там масштабуватися, бо рух сил оборони на схід може свідчити, що Збройні сили України можуть зараз рухатися на Білгородську область, щоб перерізати логістику ворога. А це головні шляхи сполучення до Білгорода. Чи може бути цей справді одним із майбутніх ударів? Все може бути, не виключаємо жодної версії. Логістика, направду, є найголовнішим завданням, тому що будь-якому війську, і нашому, і їхньому, потрібне забезпечення. Війна, взагалі, це дуже ресурсне явище, як ще колись свого часу казав Наполеон Бонапарт, це гроші, гроші і ще раз гроші. А великий американський генерал Першої світової війни Джон Першинг стверджував, що битви виграють солдати, а війни виграють логістику. Сам факт захоплення Суджі – це вже колосальний успіх у частині логістики. Чому? Це величезний вузол шосейних доріг і це великий залізничний вузол. Нагадаю, що 90% все, що возиться по Російській Федерації і в зону окупації, і ближче до зони окупації, возиться залізницею. І чим більше буде перерізання оцих артерій, це так якби в умовно в організмі перерізати якусь центральну нервову частину, і тоді організм знерухомлюється. Отак і треба думати і мислити в частині стратегічних доріг. Чи таке завдання стоїть в основі генерального задуму, не маю ні найменшого сумніву. Однак я би утримувався від аналітики такого типу, як оточення великих міст, як комплексне охоплення якогось великого плацдарму, тому що динаміка бою, вона дуже і дуже швидкоплинна. І тут зрозуміти, чи навіть прорахувати, куди оці клешні чи щупальця розгорнуться, дуже-дуже важко, а в якій частині мені навіть і не потрібно. Пане Петре, знову ж таки, повертаючись до того, що окупанти намагаються зараз перекидати свої резерви на Курський напрямок, The Wall Street Journal з посиланням на джерела серед американських чиновників пише, що Сполучені Штати Америки також фіксують відведення частини військ окупантів з України до Курщини, але їхня точна кількість невідома. Раніше у Збройних силах України також заявляли, що окупанти виводять частину своїх військ із Херсонської та Запорізької областей, також на начебто надходили повідомлення, що перекидають вони свої частини із-під Вовчанська, а з Білорусі вже ту техніку, яку начебто Лукашенко хотів направити на кордон, Путін відкликає назад в Росію. Крім того, Російська Федерація перекидає війська з Калінінграда до Курської області. Про це заявив міністр оборони Литви. Якщо все це зібрати докупи, то як ви загалом оцінюєте угруповання російських військ, яке вони можуть зібрати на Курщині? І якщо це підрозділи із різних частин, то чи багато потрібно часу на злагодження? Ну, не мислять вони категорії злагодження. І, до речі, ніколи не мислили за винятком першого контингенту уторгнення, той, котрий вторгнувся до нас на територію у лютому 2022 року. Оце дійсно тих 200 тисяч людей були злагоджені, були навчені. Це були чи не найкращі фахові вояки, які взагалі були у новітній історії Російської Федерації. Дійсно, вони зараз будуть робити, на мій погляд, змішані підрозділи десь за принципом 50 на 50. Тобто до 50% буде обстріляного війська, які зняті з тих чи інших напрямків, а до 50% будуть навіть строковики, бо вже є інформація, що вони точно будуть. Однак пам'ятаємо класичну сталінську методичку, вони неї також будуть користуватися. Русські не можуть програти на полі бою, скільки солдатських життів треба затратити, стільки затратимо, а я навіть дещо поіронізую, якщо треба буде пожежникам дати автомат Калашникова у руки і кинути його на закупорювання оцього плацдарму, вони це обов'язково зроблять. Тепер стосовно цифр. Страшенно не люблю того чоловіка, котрий називається Маркс, але все ж таки в нього є дуже гарний вислів стосовно цього. Наука починається тоді, коли починаються цифри. А війна – це найточніша наука, яка тільки може бути. Отже, по всій лінії боєзіткнення у межах до 600 тисяч окупантів, тобто по головній, тисячокілометровій, ті, котра проходить в Україні.
Це дуже і дуже багато. І умовних на цю хвилину 30-40-50 тисяч не складає аж такої великої проблеми. Плюс пам'ятаємо, що вони і досі, скажімо, на Покровському напрямку перебувають у стані атакуючої сторони. І вони до цього часу там концентрували доволі велику силу. І ще пам'ятаємо одне із правил війни, що який би тип бойових дій не організовувався, від 15, а інколи навіть до 30% особового складу і техніки перебуває у стратегічному резерві. Отже, якщо є 600 тисяч по лінії боєзіткнення і тамтешній резерв складає 60-70 80 тисяч, десь так, плюс-мінус, то відщепкувати від нього 20-тисячний корпус, хай погано укомплектований, хай змішаний із тими самими строковиками і ненавченими військами, не складає ніякої проблеми. Де в них зараз, на мій погляд, критична точка? Вони осмислюють, де докласти зусиль, щоб, направду, заблокувати плацдарм. Тому що фронт таки розтягнувся на полі велику відстань. Це щонайменше 50 кілометрів. І навіть для їхнього вміння перегруповуватися, з огляду на те, що операція мега раптово, це доволі складно. Їхній удар чи контрудар має бути дуже зосереджений і дуже якісний в розумінні того, що вони направду мають зупинити наше посування. Іде точне обчислення. Чи вони вдадуться до контрудару, не маю ні найменшого сумніву. Він буде. Питання лише, який точці і коли. Видання Bloomberg пише про те, що окупанти можуть оголосити мобілізацію вже у листопаді-грудні місяці і кажуть про те, що у Кремлі справді не вистачає особового складу і зараз вони зроблять це під приводом того, що потрібно провести ротацію і начебто повернути тих військових окупантів, які з 22-го року на фронті. Але, крім того, ось цей наступ Сил оборони України на Курщину, він ще раз підтвердив те, що у них не вистачає їхніх резервів. Як ви гадаєте, чи справді Путін готує таке рішення? Цілком можливо. Удатися до філософії часів Другої світової війни, ставай, страна огромна, вони можуть. Їхня пропагандистська машина, попри те, що вона зараз доволі розбалансована саме цією курською операцією, все ж таки працює. Ну і сам загальний менталітет росіян, помирати за Путіна, за родину, за величие і ще чорзна, за що вони уміють, а в їхній філософії удар по Курщині, це вже враг у вороті, навіть не просто у ворота, вже на їхній території. Чи є в них загальний людський потенціал? Так, звичайно, є. До 3 мільйонів людей вони декларують офіційно. Але є дуже важливий нюанс, такий дуже серйозний. Велика мобілізація може перетворитися персонально для Путіна і великою катастрофою. Чому? Війна, виття на болотах, що не були готові до такого удару. І що все ж таки цар не святий, а дуже важливо розвіяти оцей міф царя. Тому що Микола ІІ, знову ж таки, історичні паралелі, втратив свою легітимність тоді, коли розстріляв натовп, який йшов до нього із Чолобитного у 1905 році. І це, направду, підклало міну під його трон, і він вибухнув. От боїться Путін цієї міни, страшенно боїться. Бо якщо насправді створиться величезна криза незадоволених росіян, то котрась із верств Кремля може використати це незадоволення для його трансферу. Давайте ми нагадаємо, що минулого року спроба трансферу таки була. Маю на увазі Пригожина. І чи є група кабінетів, котрі теоретично, а може і практично, готують черговий підкоп під нього, так. І оця мобілізація, якщо вона буде невлучною, оце вже може бути справжня порохова діжка, на якій може підірватися сам Путін. Ну, зрештою, як би не складалося, нам вигідно, що там наростало якомога більше конфліктних ситуацій, як на горизонтальному, так і на верхньому рівнях. Думаю, що не лише конфліктних ситуацій, але й паніки серед місцевого населення, тому що зараз почали посилювати заходи безпеки вже і у Москві. Там чекають на диверсантів з України. На в'їзді до столиці частину шосе перегородили КАМАЗами. Для протидії у першому і другому спецполках, а також у Росгвардії, організували щоденні резерви з-поміж співробітників. Також посилено охорону території в центрі Москви та навколо Кремля. А що бояться?
Та бояться нас, українців, що ми можемо повторити досвід Сагайдачного. Сагайдачний був під Москвою, є навіть напівлегендарний бій його, начебто, із Василієм Бутурліном. Він, правда, не підтверджений, але міфи мають жити, тому що міфи визначають наш світогляд. Нагадаю, битву при Конотопі у тому самому 17-му столітті, де блискучу перемогу отримав Іван Виговський, і цар Олексій по-справжньому боявся походу українців, бо пам'ятав попередні. І от знову історичні фобії і страхи, їх перед нами наростають. І це прекрасно. Чим більше буде страху у самій столиці, тим краще для нас, бо знову ж таки буде створюватися оце низове підґрунтя для потенційного перевороту. У своїй загальній філософії і розумінні того, що відбувається на болотах, я таки схильний до паласового перевороту. Це їхня історія, починаючи від Єлизавети Петрівни, закінчуючи останнім Єльциним, який в 93-му році, не задумовуючись, розстріляв власний парламент, коли зрозумів, що є загроза його владі. Сподіваємося, що і цього разу так станеться. Нещодавно президент України Зеленський на ставці доручив міністру внутрішніх справ і іншим урядовцям і Службі безпеки України підготувати гуманітарний план для території проведення операції. А що це означає? Це що? Що ми на звільнених територіях Російської Федерації будемо встановлювати якісь свої адміністрації? Ну, якісь адміністрації мусять бути, тому що будь-яка окупована територія чи захоплена з точки зору міжнародного права, а ми мусимо у ній перебувати, мусить мати якесь адміністрування. Скажімо, я був в Іраку у 2004 році, то там така була організація у кожній провінції, як CPA, Civil Procedures Authority. Якщо англійською мовою, якщо перекласти українською, то цивільна процедурна адміністрація, її очолювали британці. Я з ними активно спілкувався. Поки у липні 2004 року там не відбулися повноцінні вибори, і вони передали цю владу вже місцевим адміністраціям. Це не то, що має бути, це наш обов'язок у частині, що стосується міжнародного права. Бойова операція перейшла на територію іншої країни, і ми мусимо дотримуватися абсолютно усіх цих норм. Коректний, правильний, розумний, грамотний крок. Так, можливо, ми також зможемо провести так звані референдуми на цих територіях? Я категорично проти будь-якого типу анексування. Підкреслюю, будь-якого типу анексування цього бути не може. Ми не росіяни, нам не потрібен ні граминка чужої території. Будемо вітати як явище, але ми жодним чином не маємо ставити собі за мету приєднувати якісь території. Якщо ці референдуми відбудуться, умовно, під егідою міжнародних організацій, тоді так, будь ласка, ми можемо бути отим спонукаючим елементом для цього, але ми жодним чином не можемо і не будемо калькувати ту систему поведінки, яку зробила Російська Федерація, частина наших окупованих територій і, скажімо, анексії Криму. Виключно у межах міжнародного права. Нагадаю, американці, коли зносили уряд Саддама Хусейна, ні на одну секунду не ставили під сумнів існування самої іракської держави. Чи те саме вони зробили в Афганістані, коли перший раз знесли уряд Талібану. Місцеве населення під їхнім керівництвом дійшло до власних демократичних виборів із залученням широкого спектру міжнародних організацій. Тільки так. Україна задумувала наступ, щоб вивести Кремль із рівноваги, пише Блумберг із посиланням на західного чиновника. І співрозмовник підтвердив, що ідея завдати такого удару, вона була відома начебто на Заході, але вона була несподіваною як для наших партнерів, так і для Москви. А крім того, говорять, що це також удар по престижу Путіна, ну, що начебто він тепер вже не такий величний в очах того самого Ірану, Китаю і всіх його друзів. Чи справді це так? І як тепер можуть його партнери ставитися до кремлівського диктатора? Складне питання. Чому воно складне? Знову ж таки, історичні паралелі. Імператорська Японія зазнала поразки у Другій світовій війні, я вже цей приклад приводив, але імператорський двір зберігся при владі. Ну, звичайно, Путіна не можна прирівнювати до імператорського двору, бо там традиція дуже сильно важила. Американці зрозуміли, що якщо знесуть
імператора, то може бути тотальне повстання проти них, і жертви підуть на десятки мільйонів і пішли на цей специфічний крок. Тобто кожна історична паралель має свої контексти. Те, що Путін втрачає силу в очах світових диктатур, а вони сьогодні чисельніші за країни, де переважає демократія, в цього немає ні найменшого сумніву. Але знову ж таки, навіть ця операція, навіть оцей результат, який ми маємо на хвилину, ув'язується у стратегічну позицію, яку ми неодноразово з вами обговорювали. Це розвал російської недоімперії. І досі рішення не ухвалене. А в частині престижу, то крім самого Путіна, тут є ще один дуже важливий зріст. Ну, мабуть, чи не вперше, ну, не вперше, звичайно, завдають поразки ядерній країні, бо і американці, ядерна країна, програли війну у В'єтнамі, і Радянський Союз, ядерна країна, програли війну в Афганістані. Але є контексти. Ці війни були зовнішнього характеру, тобто великий ядерний агресор нападав на якусь країну. А тепер унікальний історичний момент, коли ядерна країна переживає пряму воєнну атаку з боку неядерної країни і не застосовує ядерну зброю. Тобто ядерники суттєво понизилися, і в цьому контексті престиж Російської Федерації, котра ще до вторгнення в Україну вважалася номер два у мілітарній частині потугою у світі, ну не просто понижується, а колапсує. Хоча ще раз моя особиста позиція, точка колапсу ще не прийшла. Є там на Росії такий божевільний, як Дмитрій Медведєв, і він вже заявив, що курський наступ матиме дуже різні наслідки для керівництва України. Чи є у вас припущення, про які такі наслідки говорить Медведєв? Бо в останні дні низка західних ЗМІ почали писати про те, що Москва готує масований ракетний удар по урядовому кварталу Києва. Чи може бути масований ракетний удар? Так, звичайно, може. Чи може бути удар по центру столиці? Так, звичайно, може. Але ж вони вже і були. Нічого нового, крім ядерного кийка, вони, ну, чи сам умовно, чи бактеріологічну зброю дістануть, там, сибірську виразку, чи віспу, чи ще щось, вони не зможуть застосувати. В частині масованості удару я би не прив'язував цього до якоїсь філософії помсти когось за щось. Якщо уважно експертувати всі ракетні удари, починаючи із жовтня 2022 року, коли вони були почали масовано бити по території України, то перерви між ними складають від 3 до 2, інколи 2,5 місяців. О, в такій частоті вони завжди повторювалися. Крайній ракетний удар, якщо мені пам'ять не зраджує, був на початку липня минулого місяця. Якщо і застосують зараз одномоментно, ну, 120, 130, ну, хай 150 ракет, то для них це буде, ну, доволі суттєвим показником. Бо одномоментний залп у 122 ракети кінця грудня 2023 року, тобто минулого року, вони не повторили. Та й сумніваюся, що зможуть повторити. Чому? Ракетоносії вичерпні, 95 МС, на крилі, як вони поставили 26 машин, так вони тих 26 машин і стоять. МіГ-31К, котрий запускає кинджал, як було 10 машин, то зараз десь може 9. Зараз є удар по Савасліті, саме там вони дислокуються, можливо, щось і пошкоджено, то більше устрій вони поставити не зможуть, тому що є вичерпна межа можливостей у технічному сенсі. Ще раз наголошу, Медведєв мусить зберігати обличчя в першу чергу перед своєю масою і казати те, що каже. Мене особисто не знаю, чим можна здивувати, крім зброї масового ураження. До речі, ви згадали про цей удар по аеродромах російських. І справді, сьогодні не лише було гучно на Савасліки, наймасштабніша атака на російські аеродроми від початку повномасштабного вторгнення, принаймні так говорять наші джерела у Силах оборони України, бо саме вони відпрацювали по російських литовищах. Кажуть, що нічна бавовна була на аеродромах Воронеж, Курск, Савасліка та Борисоглебськ. І джерела підтверджують, що це була спеціально спланована операція, щоб ворог не міг використовувати ці аеродроми для ударів кабами по лінії фронту та українських містах. І Defense Express видання вже пише, що атакувавши аеродром Савасліка, це звідти злітають міги, які тероризують Україну, воно може зараз, можна було там уразити
поставити склади з унікальним паливом для цих мігів. І тепер начебто вони не зможуть так часто злітати. Ну і деякі російські пабліки пишуть, що, ймовірно, і були декілька літаків пошкодженими. От як ви загалом прокоментуєте цю атаку? Бо протягом останніх 2 тижнів це не перший аеродром, бо раніше і про Морозовськ ми чули, і про Липецьк. Ну і те, що долітають так багато безпілотників, чи означає це, що російська ПВО дезорієнтована? Вона не просто дезорієнтована, вона, на мій погляд, деградована. Більше того, ознакою того, що вона по-справжній деградує, є буквально новина, котра сьогодні, ну, може вчора, оприлюднена в їхньому мілітарному просторі, що от, мовляв, ми відмовляємося від 30-міліметрових гармат, встановлені їх на систему «Панцер-С1». Вони дуже сильно розрекламували цей комплекс, що він спроможний перехопити практично все. А якщо гармату знімають, то що це означає? Що вона недоцільна, вона не виконує своїх завдань, навіть боротьби із безпілотними системами. Показали там новий модуль, насичений ракетами ближнього радіусу дії, але суто ракетами. Те, що їхня система протиповітряної оборони дірява, стало зрозуміло ще в грудні 2022 року, коли перший безпілотник сягнув аеродрома в Енгельсі, і там були пошкоджені 2 стратегічні ракетоносці Ту-22М3 і Ту-95МС. В чому специфікація саме цього залпу безпілотників? Це те, що зразу 3 аеродроми, на яких базується серйозна авіація. Ті самі Міг-31К, ми вже їх згадували. На іншому аеродромі Су-34, котрі дошкуляють нам дуже серйозно коректованими авіаційними бомбами. Ну і є ніби як інформація підтверджена, що один великий транспортний літак типу 86 також серйозно пошкоджений. Нагадаю, що такі машини вони також будувати не можуть. От у цьому є така добра тенденція, що масштабованість нарешті набула тих масштабів, які нам потрібні. А якщо комплексно дивитися на це все, що відбувається зараз у нашій одвічній з ними війні, то ми точно перехопили ініціативу. На цю хвилину динаміка успіху на нашому боці. Разом з тим, щоб не наступити на власні граблі, давайте тримати емоційні очікування позитиву по твердій золотій середині. Загалом я додам, що російське міністерство оборони заявило, що вони за цю ніч нібито знищили 117 дронів. Ну це дійсно дуже багато знищених. А скільки ж тоді запитання не знищених, і скільки тоді загалом летіло безпілотників? Летіло їх дуже багато. Ми, звичайно, тут будемо трошки іронізувати, але давайте ми накинемо на це явище такого собі капелюшка таємності. Хай противник ламає голову, що насправді відбувається. Приведу тільки один приклад. Вони запустили на днях 57 шахедів, і це вважалося чимось фантастичним, направду дуже високим показником. А якщо вони самі декларують, що 117 збито, тільки збитих є удвічі більше, ніж вони прилетіли і запустили у наш бік. Тоді доєднаюся до того емоційного ряду, який ви коректно сформували, то скільки ж долетіло насправді. Але не будемо гнівити Бога, і хай цей капелюшок таємності залишається. І далі капелюшком таємності. Пане Петре, я вам дуже дякую за інформацію, за те, що ви знайшли час для нашого з вами ефіру. Спасибі за аналітику. І нагадаю, що Петро Черник був з нами на зв'язку. Ви, друзі, не забувайте поставити свої вподобайки, пишіть обов'язково коментарі, ми їх читаємо, нам цікаво знати, звідки ви нас дивитесь, не забувайте вказувати, з якого міста, країни. Ну і також можете свої запитання і свої думки написати в коментарях, а ми вже потім із паном Петром обговоримо їх у наших ефірах. Усім дякую за увагу, бажаю гарних новин і до зустрічі.